ті, кому будувати нову українську школу. У 13 тисяч криворіжців цієї неділі професійне свято – День учителя. У гості до Кривого Рогу знавці екскурсійної справи охоче відкривають зацікавленим маловідомі криворізькі місцини. З любов'ю в кожне серце День усиновлення криворізькі родини відзначили традиційним фестивалем. Дотягнутися до зірки юні криворізькі боксери отримали ексклюзивну нагоду потренуватися з дворазовим олімпійським чемпіоном Василем Ломаченком.